Карантинна компенсація від держави, нові інфіковані та реалії відновлення після ковіду. Чим запам'ятався черкащанам 41-й тиждень пандемії в нашій щотижневій хроніці? Старт тижня із збільшення кількості інфікованих. За вихідні на Черкащині їх побільшало на понад 1000. Водночас президент підписує закон про соціальний захист деяких категорій населення на час карантину. Зокрема, право на отримання допомоги з часткового безробіття через карантинні обмеження поширюється на громадян, які отримують пенсії. У Черкасах безкоштовно реабілітують тих, хто перехворів на коронавірус. Масаж, соляна терапія, дихальна гімнастика – усе це проводять у медзакладі «Астра». Легше дихати, не так втомлююся, як фізичні навантаження маю. Будете ходити задовго? Звичайно. Інструкторка з дихальної гімнастики пояснює, уражені коронавірусом легені потребують багато кисню. Ще один ефективний метод реабілітації після ковіду – дихання сіллю. По-перше, запускаються механізми відновлення слизової оболонки, в тому числі і уражених альвеол. І по-друге, через подразнення нервових закінчень підвищується тонус мілких бронхів, бронхіол, які краще працюють, синхронізують свою роботу і легше відходить слиз від того. Людям, які перехворіли на ковід, не обійтися і без лікувального масажу. Директорка «Астри» розповідає, на коронавірус надужали майже 30 співробітників їхньої поліклініки. Тож спочатку програму реабілітації розробили для них, адже по собі відчули, наскільки ковід шкодить організму людини. Чим воно характеризується? Обов'язково слабістю, так? Да? Обязательным нарушением сна, нарушением в какой-то степени психики, утомляемостью резкой. И мы стали на своих сотрудниках пробовать методы лечения, которые мы понимаем очень важны. Нині скористатися програмою реабілітації може кожен містянин. Всі процедури безкоштовні. Потрібне лише направлення від сімейного лікаря та негативний тест на ковід. Водночас же згодом на Черкащині підприємці та їхні працівники отримують карантинну допомогу від держави. Одноразова виплата сягає 8 тисяч гривень. Отримати компенсацію можуть як наймані працівники, так і фізичні особи-підприємці. Єдина умова – їхню роботу обмежив карантин. Аби звернутися по допомогу, необхідно мати банківський рахунок і під'єднатися до порталу «Дія». Тоді як зареєструватися на отримання виплат, плати можна до кінця року. Наймані працівники, вони мають можливість отримати допомогу, якщо у третьому кварталі за них було сплачено ЄСВ, якщо працівник протягом 3 місяців, це третій квартал, не отримав більшу зарплату, ніж 30 тисяч гривень. І, звісно, якщо цей квед, на якому працює працівник, належить до тих кведів, які підпадають під карантинні обмеження. Що стосується ФОПа, то фізична особа-підприємець має бути зареєстрована на тому кведі, який підпадає під карантинні обмеження. Основний їх вид діяльності має бути до 31.10.2020 року. Ну і, звісно ж, теж мають сплачувати ЄСВ протягом 3 місяців в третьому кварталі. Чому в третьому? Якщо всім відомо, в другому кварталі фізичні особи-підприємці були звільнені від нарахування та сплати ЄСВ.